Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Дуже дякую, що сьогодні ви всі знайшли можливості, знайшли час бути тут і вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру, нацистських репресій, Голокосту. Дякую за молитву єврейським релігійним представникам, які молилися щодо вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру. Дякую за те, що ви робили, за те, що ми цей день пам'ятаємо, ніколи не забудемо, за те, що тут є представники, нащадки праведників світу і праведники світу, за те, що навіть ті часи такої трагедії, нацистського зла, знаходилось і місце для людського героїзму, такого променю і такого тепла. Хочу вам за це подякувати. Дуже важливо завжди пам'ятати, дуже важливо пам'ятати історії, не забувати, тому що це все не порожні слова, ніколи знову. Дякую вам.